Пан мер справедливо зазначив, що Великодень – це новий виклик для нашої протиепідемічної ситуації, хоча до нього ще тиждень українці вже почали готуватись. Приміром, на Закарпатті м'ясо на шинку, або як вони називають шовдарь, готують ще з зими. Перші паски почали продавати і на столичних ринках. Щоправда, ціни кусаються. Скільки коштуватиме великодній кошик? Чи реально зекономити? І чому французька паска може виявитися дешевшою за українську? Галина Якушко нам зараз все розкаже. Пасхальні гуляння, витрачання. Яка ж вартість великоднього кошика цьогоріч? Я хочу їсти ще. Та як зробити його дешевшим? Я не віруючий. Скільки коштує сир, масло, яйця, ковбаса на ринку в столиці? Ходімо, запитаємо. Та спершу перевіримо ціни на головний атрибут свята. Хоч до Великодня ще тиждень, на київських ринках паски вже почали продавати. Поки що є тільки одна ядка з пасками. Тут найдешевша ціна 290 гривень, італійська називається паска, а найдорожча, ну теж італійська, 340 гривень. Різниця в тому, що вони по-різному важать. Тобто це пів кілограма, а це 400 грамів. Можна взяти і попробувати шматочок на смак. Зараз попробуємо. З родзинками. Ну і тут якийсь смак, ніби як цукатів. Трошечки апельсином чути. В останні кілька років українські пекарі так удосконалили рецепт паски, що зараз можна купити їх із горіхами, сушеними апельсинами, печивом, бізе, карамелю, шоколадом, сиром, а також... А фарширувати ми будемо її лимонним курдом. Щоправда, ціни на такі гастрономічні дива кусаються від 250 до 400 гривень за паску. Дешевше, звичайно ж, спекти самому. Майстер-клас подробицям тижня погодився дати шеф-кухар одного з французьких ресторанів в центрі столиці. Отже, паска по-французьки. На відміну від традиційної української, має незвичну поливку і унікальну лимонну начинку. Для лимонного курду ми використовуємо цукор, яйця, лимон, молоко і заварний крем. Кухар дає підказку. Яєчні білки з цукром потрібно трохи розігріти. Тоді цукор добре розчиниться і білкова маса буде пухкою. Для нашої меренги нам потрібно білки і цукор. І що все. Це таке меренга? Меренга – це в народі ще називають взбитий білок з цукром. А як щодо самої паски, для французької потрібні такі ж самі інгредієнти, як і для української – борошно, яйця, масло, сіль, цукор. Причому головний секрет смачної паски – менше борошна, більше яєць і масла. Вау! Вау! Солодка? Вийшла. Ну, така не солодка, така як має бути. Не дуже солодка. А це? Оце кисло, дуже смачне. Якщо пекти самому, така оригінальна, екзотична паска коштуватиме приблизно 200 гривень. І це майже вдвічі дешевше, ніж на ринку чи в магазині. А яка ж ціна цього року на другий головний атрибут свята – яйця? Минулоріч десяток вартував до 20 гривень. Зараз? Звичайні курячі яйця коштують 27,50, це найдешевші, а найдорожчі, це що я бачу, це 36 гривень. Ось, 36 гривень. А чому вони дорожчі? А вони за розміром більші, тому якщо хочете більші. А 36 гривень – це за скільки яєць взагалі? Продавці кажуть, окрім курячих яєць, попитом цього року користуватимуться й перепелині – десяток 40 гривень. Перепілку беруть, перепеліни хорошо, дітки люблять. Вони такі красиві, коли їх покрасять. Але така висока ціна не відлякує покупців. Купують лотками. Кошик? Ні, ну штук так 15. Сім'я велика, тому так багато кладемо. А хто у вас є в сім'ї? Ну, діти, чоловік, бабуся. Ага. Троє дітей. А, у вас троє діток. Ну, ще й невістка. О, ковбаса. Бужаніни, балички. Та яке ж свято без м'яса. Традиційно українці кладуть до кошиків не лише шинку, а й ковбасу і навіть сало. Цьогоріч ціни на ці продукти зрівнялися від 320 до 350 гривень за кілограм. А от пробувати дають задарма. Так, ковбаска на Пасху. Дуже добра. Це беруть на Пасху, так? Так. На Пасху все беруть. Я з тобою поділюся, що з оператором не розуміюся. Так. Буженина. Дуже смачне м'ясо. А це, крім паски та яєць, додаткових 300 гривень до великоднього бюджету. Але й на м'ясі можна зекономити. Головне – підготуватися до свята ще з зими.
так, як це роблять на Закарпатті. Ароматний, добре підкопчений свинячий окіст. А щоб скуштувати його, кожен поважний господар на селі готується заздалегідь. І починається процес із правильного вигодовування поросяти. Свіжа трава, кропива для покращення апетиту. Іван Варга годує худобу тільки натуральним. Каже, тоді і м'ясо буде корисним. Тут в Ардановому колють свиней узимку. Тоді готують м'ясо для шовдаря, одного з найсмачніших закарпатських м'ясних делікатесів. Засолюємо. На другий день я кладу, у мене дерев'яне корито велике, я кладу в шовдарі, сіль вода розтопила, роблю соляний розчин. У соляному розчині м'ясо тримають 5 днів, далі коптять. Не хочуся хвалити, але такої паранної коптірки рідко у кого є. Аби шовдар був ароматним, господар розпалює вогонь тільки дровами з фруктових дерев. Бо сильно не треба, бо він горів, бо будеться топити сало. І коштує така саморобна копчена шинка удвічі дешевше за базарну. Крім паски, є яйця та копченого м'яса, до великоднього кошика традиційно кладуть і масло. За рік ціна на нього зросла майже на 10 гривень. Але селяни здорожчання не відчули, бо виробляють його теж власноруч. У мережі можна знайти тисячі рецептів домашнього масла. Найпростіший нам розказала пані Ганна із Арданова. Все, що нам знадобиться, це сметана і звичайна пляшка. Так, беремо сметану, чуть-чуть її підсолюємо, перемішуємо. Вилили сметанку, закриваємо, беремо і отак. Після підігріву сметана збивається миттєво. І ось воно – домашнє масло. Пані Ганно, дивіться, вже, напевно, масло наше готове. Так, готове. Щоправда, дозволити собі такий домашній хендмейд можуть тільки ті, в кого є корова. Бо таке масло готують лише з домашньої сметани. Аби зекономити на маслі, киянці пані Тетяні з наплічником довелося майже кілометр іти від зупинки. От на Пасху ви його й беріть. Ну, 170 гривень за кілограм. Я його завжди беру, бо це дешевше, ніж десь. У великодній кошик жінка покладе грамів 200 на 35 гривень. А ще в кошик зазвичай кладуть сир. У Києві вибір величезний, від елітних італійських до закарпатської бринзи. Молодий є, саме дешевша гауда по 220. Так і останеться ціна поки що. Ага, самий дорогий. Ну, якщо з витриманих є грюєр по 650 гривень. Це за скільки? Це за грам? Це за кілограм. Тож іще сотню доведеться викласти за шматок сиру. То скільки ж цьогоріч коштуватиме великодній кошик? Найдешевше святкування Пасхи в Тернополі – всього 868 гривень. Майже на 100 гривень дорожчим буде великодній набір у Львові – 949 гривень. І на 150 у Харкові – близько 1011 гривень. Ну а найдорожчий він у Києві – щонайменше 1060 гривень. Якщо ви хочете дійсно купити дешеву свинину, ви от можете навіть в Київ сісти на електричку, поїхати в Київську область. Ну, фактично, от ви їдете в Чернігівську область, ну, не електрички, приїжджаєте на базар, приходите на базар, та ж сама свинина. Але ціна, як правило, як мінімум на 20% менше, але треба від'їхати від Києва. Чим далі, тим краще. Експерти кажуть, щоб зекономити, на Великдень потрібно купувати лише те, що ви зможете реально з'їсти. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, подробиці тижня, телеканал «Інтер».